Підробка документів і штамп придатний до служби. На Рівненщині армійський скандал. Призовник із хронічними хворобами стверджує, що документи про придатність до служби сфальшували. Чоловіка відправили до війська, але служити він не зміг. Чому, розкаже Сніжана Сідорук. 26-річного Богдана Шевчука з Острога призвали до армії на початку жовтня 2018-го. Відслужив у війську він всього 3 місяці, та й то у лікарняних палатах. Вся моя служба заключалася, по-моєму, днів 15-16 в частині зібрати з полігоном всі кучі, тобто не рахуючи санчасті. Приніс бронхіт, пневмонію, це все. Богдан і досі не може зрозуміти, як опинився в армії. Напередодні призову йому встановили діагноз – хронічний бронхіт. З такою хворобою у війську не служать. До того ж, майже 20 років тому у Богдана виявили захворювання крові. Хронічна тромбоцитопенічна пурпура, оце з цим діагнозом, нам дали оцей медичний висновок і встановили йому на 5 років, бачите, по 2004 рік, з 99-го. Майже на 10 років хвороба відступила. Однак в армії, розповідає Богдан, недуга знову нагадала про себе. Почалися висипання і кровотечі. Чоловік каже, у війську ледь не вмер. І дякує лікарям Харківського госпіталю, що врятували. Однак на цьому військова служба для нього закінчилася. Доктор до мене приходить, каже, знаєте, каже, я з вас буду, каже, відправляти додому. Каже, ізначально, каже, ви. Хворих до армії ніхто не бере і кивають на лікарів. Підняли всі документи, перевірили. За ті фальсифікації, які були оприлюднені, військове відомство відповідальності не несе. Дані довідки видавалися лікарнями. Наприкінці лютого обласна медико-соціальна експертна комісія знову підтвердила інвалідність Богдана. Присвоїли 3-ю групу, але здоров'я, каже чоловік, йому вже не повернуть. У пошуках винних мати Богдана звернулася до поліції. Поліцейські за цим фактом розпочали судове розслідування за частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України, тобто службове підроблення. Родина Шевчуків планує скористатися порадою і піти в суд. На Богдана тим часом чекає довготривала реабілітація. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область.